Добрый вечер всем, кто дошел в этот день, у які мало то, что елка, пеклані, гомон, і наогул не вельмі такий удалий день робити презентацію, але хай буде. Зато у нас андерграунди безплатно. О. Так, як завжди. Ну що, я по-старому жарту там, я вас тут усіх собрав для того, как розповісти наш план. План такий. Я, звичайно, это третя в моєму житті вже презентація книг. Я звичайно, як хто сидів поруч і задавав питання, ну, модератор. А сьогодні без модератора, сьогодні я буду сольно. І тому зараз я буду нести такий лофту, мастер-клас, короче, по лофте, буду крутитися як можу. Итак, почнем. Что это за книги, кто я такие? Ну, кто я такие? Типа, потрібно вам сказати, хто я такий. Да, я да. чувак, який витікав з Білорусі, тому що там не вельми комфортно. Стегно мне там поламали без комфорту у турме, і остатніх ще більше лупили. Ось. І, короче, ми всі тут, тому що у Білорусі зараз сонечка нема. Але буде сонце на нашій вулиці, це потім все. А як не здурити Камчаткова, ось один тут фотографує, другой панк співає, третій за Білорусщину змагається. Ну і остатні всі щось роблять, як не здурнець, і я так само роблю. З музикою не так добре отримується, тому що те, що я роблю один, це такий віртуальний панк. Ну, мені нормально, а так слухати це, звісно, неможливо. Одразу скажу, що от Ставр існує у режимі чекання такого. У нас будуть, у лютому наступного року знову будуть концерти. Вільнюс не скажу, яка у нас буде докладно. Ось, ну там шмат Польщі і навіть зачепимо, як я розумію, ще неякі країни. Літерально праз пару днів буде офіційний анонс, так що я вас просто заінсайдив, і це не кримінально, НДА підписувати не треба. Ось, ну, коротше, з музикою розумієте як, це тільки ось два чоловіка, які здолели собрать команду, инспектор Лажуха, я, кажется, малойцы. Значит, не, ну это так, это между собой, запей. Это я просто про свое, мне вылезло такое. Короче, что я могу реально робить, так я пишу книжки. Але, на самом деле, книжки я пишу вельми давно, я нового писать. У музыку пришел просто книжки, потому что, ну, еще в Гомеле казали, что ножик не музыкант, ножик письменник. Потому что я текстовик больше, и текстовик я напевно лепше, чем вокалист. Вокалист я, ну, як і есть. Ніколи собі не лічив особливо вокалистом, потому что я больше такий декламатор. Ось. А книжки я пишу насамрэч. Ну, ось перша книжка у меня была написана у 95-м году, она вышла. Потом я писал шуфлятку, потому что хапало чего робить. Ось. И ось мы подходим повольно до ось этой книжки «Билингва». Я сегодня про обидео расскажу. Ось «Билингва» — это такая штука. Тут первое, что есть, это моя повесть, яка называется «Оранжевая дверь». Она на российской мове. Але она чисто гомельская, и тому я лишу, что это такие, ну все-таки это не чисто российская мова, потому что она своя особливая. Гомельская российская мова. Ну так. Короче, сенс в том, что это до того момента, как мне пришлось текать с Беларуси, я лишу, что это мой магнум опус, это самое главное, что я написал, и больше писать не бачу сенсу, ничего. Ну так, нечто так. Пописывал, як кажуть. І було нормально. Так ось, це
оранжевая дверь это прикладно такая ситуация, когда человек ось у нього був певний період житті, все було нормальово, і він жив, а потім все зламалося, банда скончилась, і він такий поміж часами зависає і починає більше жити у снах, чим у реальному житті. І ось для його це така, все мішається, все блытается, і це адресовується наогул на реальності і на тому, що відбувається у світі новому. Як ти це придумав? Це з себе списано, чи з кого підглядів? Это все, там полностью все с меня списано. Больше зато головного героя зовут Станислав Каминский. Так вот, моя мать мне казала, что ей был альтернативный жених, скажем так, якого і звали Станислав Камінський. І у гонор того дядьки, якого ніколи не бачив, і фізично неможливо це було бачити просто. Ну, я завжди була така, а що було б, ну і ось і понеслась. Ось каб не мой батько там був, а ось той. І, ну просто я так поміняв, ось це Станислав Камінський, це ось, як це сказати, пасія моєї матушки, і ось, ну так, это со мной. А главное, что там со мной, там все глюки, это трипы, скажем так, эти вандровки в соседний свет, у сны, и больше снов, больше этих кошмаров, немаростей, які там описаны, и галюники, можно сказать. Это все, что я бачу з Бодуніща. Ага, вот так. Что. І нам про це треба відати так само. А я что, хаваю и алкоголик, и як его, ну, и далее по периметру. Алкоголики придурки. Ну так. И гомофобы, и нацисты там, и что-то, и сексисты. Ты мне подобаешься. Ну, так, нормально. Короче, человек не без недохопов, и вот это я описываю. Ну, и вот отрималось, что я тогда в 2002 году написал эту оповесть, и она навод стала трохи культовой, и там по сайтах всяких печатали, друковали, и... На Металфронте. А? На Металфронте была. На Металфронте, на Металскрипте так само было, и... На Металекшине. Ой, короче, шмат где было. Металфронте было. Я памятаю, что я находила по локалках лондонских в конце десятых. И это для меня было такой досяг, что я просто таки ходил. Я такие... Ну и, конечно, была идея, там, може, коли-небудь там позбирать. Просто я не вельми такая великая эта штука. Хотя на самом деле. Пусть тут 180 сторонок это я поезд занимаю. Я думал, что для книги это вельми мало. Чомусь мне подавалось, что книга должна быть такая здоровенная. Вот, и, короче, была эта повесть, я потом я еще публиковал на этом проза.ру, вот это все. Ну, а потом, важно означать, что почав я писать, когда Гостав зламався туди, і це прикладна була моя така реакція на те, що скончився один період моєго життя. Ось написав я эту штуку, а потом то я писал, все я писал, потом у меня были разные музыкальные шатания музычные, там и Dragonflame, и Distortion, шмат чого цікаво було, і не цікаво, і Stonehold, всякі такі пригоди. Потім я спочатку кинув пить, потом оженился. Так, я кинув пить и оженился. Кинув пить я, коли моєму сину вже був год. Ось такі ось я подонок. Але про це я ще розповім. Ось, і у мене почалося інше життя. Я побачив інтернет. Ні, насамрэч, перший раз у житті я побачив інтернет, коли ми ще після Годставра вже їздили в Германію. І я не повірите, ну, може хто пам'ятає, а може хто і не пам'ятає, був такий гурт Mars Liberation Army, MLA. Ось, я їздив у їх складі, коротше. Мы ездили в Германию и там спевал с ними. Ну, такой смешный эпизод. И ездили мы от Аздема, короче, по обмену, это и все. И жили у некого такого
одного из наставников Греты Тунберг, короче. Такий зеленый дядька, наставник, там навіть пиво було яке. Я все ніяк не мог зрозуміти, в чому сенс. Ну, пили и пили, голову давало нормально. Ну, короче, мы побывали в Германии, там побывали на этом самом, там был такий молодіжний фестиваль, там різні організації молодіжні. І це, здається, 2003 був год. І ось тоді я побачив інтернет. Уявіть собі, як поздно для нормального чоловіка. Ні, до цього я Фідонет бачив, це інше. 2003? Так, і я тільки побачив інтернет тоді, і перше, що я поліз читати чомусь про Квінсрайк, там є Квінсрайк, які у них новини, банда така Квінсрайк. Ось. Така дивна реакція, я ось зараз, пройшло шмат років, я все не можу ніяк зрозуміти, чому іменно цей Квінсрайк. Ну, ось так буває. Так я познайомився з інтернетом, а потім ось пройшло года 4, і після весілля ми з жінкою набили комп'ютер, долучилися до локальної сітки. Ой, ну і я для себе відкрив світ комп'ютерних гулянок, який насамрэч мене від депресії вельми врятував, тому що, блін, я знаходився. Ну, А подожди, ты после шлюба был в депрессии? Не после шлюба. Там не в шлюбе была справа. Ніводний шлюб не ідеален, як ти розумієш. О, да. Ну ось, ти докладно розумієш. Справа в тому, що просто шлюб це шлюб, а живемо ми у Гомелі, який не самий щасливий город, і там індустрія і все таке. Короче, я працюю грузчиком у лісі. Ось, я кожне утро, кожен ранок встаю і йду на контору, у нас там садять у совєтський грузовик КРАЗ, який вельми комфортно, так і ти їдеш з Гомелі, їдеш куди-небудь там, ну, Тереховичі, там, Тереховичі, короче, такі ебеня, що пипець. Ну, там лес, загоняют тебе у лес, ось кажуть палки, батька сказал собирать палки, батька Лукашенко. Собираем палки, грузим на машину, как бы топить этой самой котельной. А, было такое, так. Бля, столько такого было. Там была такая ситуация, что мы проехали, спекота стоит, и дядька один, Витек суе руку в пень, а оттуда такая гадюка кусь, и Витек такие синий, ёбаный, и все такие, бляха, а что робить? Давайте его кинем тут, хай гниє. Ну, короче... Яд высасываешь. Ну, так. Короче, скончилося там, по виніку все добре, бо от гадюк не помирають, насамрэч. Але страху натерпелись так, що там, ідіть пні тягайте. Вони такі, ага, зараз, там, після Вітька сам тягає. Ну, це було шмат такого цікавого, ну, а насамрэч, ну, цікаво було ні хрена, тому що це вельми тяжкий фізичний труд. На этом фоне ты разумеешь, что, блин, я вчора ось катався з Гудстауром і бухав, а зараз я не бухаю і катаюсь в ліс, палки собираю. І ти розумієш, ось буде у тебе депресія чи ні? І у мене була депресія, і причому вона була така, що просто ось така якісна зміна ну, сусвета наогул. Я розумію, що да нахер воно мені треба. Може, блін, лепі там за музикантом слід. Ну, то був Раков помер, ти такі глядиш на могилки музиканта і згадуєш там слово із «Острова Скарбу», що ті, хто застануться в живих, будуть зростити мертвим. Ну і ти таки ходиш і розумієш, що це не отримується, це не отримується. Да нічого, ні хрена не отримується в этой вашій Білорусі щасливої. І сім'я эта завжди трещить по швах, це повний атас. І ти такий ходиш, блін. І тут розумієш, що, ну, ти ж не один такий. І коли ти розумієш, що для цього розумні люди придумали комп'ютерні гульні, а ти тільки що бросив пити, і ти такий, блін, ну раніше я б набухався і все б нормально. А зараз, ну, видишь, даже ты не набухаешься, ничего. Еще и попалить кинул, потому что, ну, попалить без бухла, это
Это отстой. Короче, ну и ходишь, и потом такие, о, компьютерные буйня, дай попробую. Спробував, о, затягнуло. Вот потом было, ну и оно реально допомагало, тому що ти вже приїжджаєш на працю такі, всі палки тягають, а ти ходиш такий. А я завтра войну индусам объявлю. А что за война? Европа универсалис, строится это. А я ходил и всем рассказывал, ну, душа болит за маджапахит. А все такие, какие маджапахиты? А я, давай, и маджапахит, это Индонезия, это Нусинтара. Бля, да закрой ты рот, иди палки тягай. Вот это было и смешно, и грешно, и... Але это допомагало. А потом, коли я ще побачив космічних рейнджерів, то... Другую частку? И первая, и другая, но первая мне, ну это культ. Ну и, короче, там, так само, коли тебе загружают там бензин, палки, бревна, планы, котельная, ты стоишь такие, а молоки что сказали? Я такие, блядь, все, переломал всю схему, сам стою, довольны такие, ну. Да какой тебе платили за такое? Оплатили, ну нормально платили, спочатку платили нормально, навіть командировочные давали, а потом пришел старый директор еще советских часов, его звольнили, потому что он старый, он на пенсию пошел, и пришел 32-летний, сука, Змитер, як его, ну как падла, блядь, свояк какой-то проститутки с выконкама, и все, и так, будем, як батько сказал. И на наступний год я просто звольнився, тому що там так я почався. Там, по-перше, треба бути, у вас 8 часов написано, з 8 до 8 будьте. А у нас праця заключалась в тому, що ти приїжджаєш в ліс, заробив за 2 часа, ну і все, їжджай до хати. А тут тобі 20 тебе каже, так, Дисципліну підняв. з 8 до 16, щоб ти був. І ти приїжджаєш в цей ліс, за 2 часа все робиш, а потім ходиш в Комаров. Короче, чувствуешь собственной власной кровушкой. Ну, не цікаво. И там на всем почали экономить, там просто загоняли, там, повыключали отопление. Ну, як модно. Як у Беларуси принято, короче. Зато и пошли наверх такие планы, мы выполнили, перевыполнили, там все. Догнали, перегнали. Да, такое. Ну, ты ведаешь эту всю историю. Сам лесник. Сам, да. Ты ведаешь, что там за умовы и все такое. И ось, ну, в таких умовах я просто, душа поэта не витримала, я сказал, не, все, я тікаю. Тільки я тікав, а праці в Гомелі нету, і я пішов у Цукрторг, там так само працював грузчиком, і ще горш там насамперед, там, тому що... Там був такий момент, коли потім мені Помідор розповідав, Помідор мені дзвонить з Менську з радіо. У їх на радіо некое там, щось просто обзвон некий, і не питаються там, а питання було некое, так як стало, як ти побачив Бона Скотта, що б ти йому сказав. Ну, а ти в цей момент мішок з цукром. Блядь! Зараз почекай, кидаєш його на тачка там, цукор, якісь огурки, якась хрень, це ж прив'ятний склад там, і помідорів з Мінська, з радіо. Лесли! Привет, Танечка, здорово! Что бы ты там, та-та-та, я... Купи сахара, блин. И не памятаю, что сказал. Потом памятаю, что я напишу, ты чего? Я говорю, Саня, я... Пиздец. Я кажу, я не ведаю, что робить, семья, ее треба кормить, тут копейки, может мне в Россию куда ехать, там, ну просто полная чертовщина. Помідор каже, це був такий чорний дзвонок і така ситуація, яка не смішна, але не смішна ні хрена. Цікаво було б, як він відреагував би, коли працював на Комаровці. Ну, і як йому набрали в цей час ну, загніваючої Європи і сказали, ну як ти там помідори тягаєш? Ну, ні, як питання було таке зовсім там... Як сонце світиться ще у них? Як ти оцінюєш там альбом Allman Brothers? Добре оцінюєш, саме час оцінюєш. А я тебе я знайду і... Ну, короче, не, но так отрималось, я же не навмисно это заробил. Нет, просто. Так
ему... Ну такая ситуация, ну так, карма яна такая. З помідорами не наогул життя зв'язало, як музика нас зв'язала, там, а нас турма ще зв'язала. З помідором смішно отрималось потім. Ну ось такий період. Потім отрималося наогул смішно, потім прикладно в цей час возникла ідея узнавить Godstour, или там не все так легко было, но на самом деле никто не думал, что Godstour там затянется больше, чем на полгоды. Это максимум полгоды, потому что ну, все уже, у всех разные интересы, и нафиг никто никому не потребен. Потом мы покатались и просто зрозумели, что музыка нас связала. Ну, просто уже іншие проекты, они все другосні, ось по факту. А тим більше головне було не то, а головне було то, що ми разом їдемо і ми раптом такі, ну ось, тютелька в тютельку. Підходимо один до одного. Ось це дурний гумор, це подколки. Я працювали 10-15 років тому, так і зараз працюють. Ну, це по-моєму, це вельми крутий показник. Одна справа, когда ты ездишь со своими старыми коллегами у туры, при этом вы никто не поміж собой не коммуникуете, не подкалываете. А когда вы подсрачники один одному раздаете, это банда молодая. Ну, это факт. Ось, и у нас отрималось так, что банда якраз, ось коллектив живий и все нормально. Ось. А я до чего веду, что ось Godstour об'єднався, а до этого я подключился в игру «Танки». И танки меня наогул просто накачали энергией, так, напомповали добро. И до такой ступени, что когда мы записали альбом, и там надо расписать эти самые thanks, там, спасибо, я написал просто, что World of Tanks, дякую за то, что дали мне силы для життя. І ось покупає диск з Godstour'ом чувак, який працює у Wargaming, у Мінську, один з таких топових розрабів, і читає TSX такі. І трошки так, нічого собі. І, коротше, уявіть собі картину, ось перший концерт Godstour у Мінську, і со мною зв'язується, там каже, а можна у нас тут делегація небольшая з Wargaming? Я откуда? З Wargaming. А я, ну, для меня это інший свет. Айтишники, это наогул, мне подавалось, что, ну, я кажется, айтишники. У нас в семье за айтишников только дед закодированный. Все. Никто ничего не разумеет в этом вашем коде. А так, тут айтишники некие, и приходят эти айтишники, и мы так перетусовались, мы вот у Слава Макарова, одного наогул з фундаторів танків, ми потім ночували, і там некие компоты иноземные пили, там читал виски, там все такое. Ну, наладили связи. Потом я вернувся до хати, там Godstour, праці як не було, так і нет. Я кидаю це Сикарторг і починаю працювати по этих. Фриланс, копірайт. Ну, шмат хто робив, шмат хто ведає, що це за цирк. Але ж я працював у самому чорному копірайті, де треба написати, що, ну, така рекламна стаття, і ось там, а ночью Наполеон открыл вот этим ключом переход по ссылке, там, ось купите наши ключики, там, ну, вот это лайно такое. Простой советский. Да, вот это я тогда працював в этом. Ну, там грошей було, не було нового. Такий період був, я потім просто ходив, потім я ще в одній конторі в копірайті працював. І нечто мені казалося, що я навіть за копірайт не прыгну нікуди. Тому що, блін, я тупенький. А в той же час ось є ось гэта разные реальности, что ось ходишь на працу некий трудом, и тут тебе кажут, поехали в тур. Ты едешь в тур с Морбидей, боже, с яким Морбидей. Ну, было бы не дурно, конечно. С Мордуком едешь, тут там катаклизм, ну, Амаль Морбидей жил. Суммарно там, коли собрать Мордук, катаклизм и Вейдер, так Морбидей жила отрывается по лазе, так что нормально. Ну вот, а ты с ними ездишь в тур, потом вертаешься до хаты такой, и опять начинается.
перайдзі па спасылке, тому што вось купіце дзвер. Ну и так депрессия она ни хрена никуда не девалась. Вот я так и ратовал себе танками ну и гудстар, музыкой там. Ну и тоже домой приходишь, что робить? Ну я начал нечто знову писать, потому что у меня была пауза добрая такая. Нет, в детстве у меня была пауза, и я писал только в той час, когда я не писал верши и оповеди, я писал только тексты для команд. Ну, команд было добро так, это хапало. Это, можно сказать, мой основный такий направок. І ось гэта я і рабіў досыць нормально, потому что вось Distortion дагэтуль карыстаецца моими текстами и ганараться кажут, что лепей никто не писал. Ну, я ж старался. Ну вось, потом атрымалася так, что мне все это надоело, я позвонил просто хлопцам з Варгіном, кажу, возьмите меня на працу, бо я тут помираю. Они, да приезжай, возьмем. Я так просто приехал, и мне дали так стульчик, кипяток и все, працую. Ну, короче, просто я сходу улился туда, и там офигенный коллектив, пошел працевать спочатку з самолетами, з танками. І до чого я це кажу, то що у мене з'явилося більше часу вольного, і з'явився ресурс, як кажуть, чимось займатися. Так у тебе там так само з текстами праця зв'язана в Варгінгу? Так, цікаво. З чим? З текстами? Ну, можна сказати так, бо я займаюся союзами з ком'юніті. Я не в контенті працюю, а я ком'юніті-менеджер. Ось, і це так само тексти, але специфічні. Там більш настрої ком'юніті, ось це всякі оцінки і комунікування з людьми, шмат всяких моментів. Ну, тут більш по кайфу то, що я это реально люблю, и люди меня разумеют, там все такое. Вот, я пошел больше писать. И писал я и оповеди розные, и старался некие там пьесы на вот. И больше за все я писать стал вершей. Верши я писал, я однажды все ходил, пытался, есть нормальный белорусскому сайт, куда можно свои верши слать. Так и не знайшов. И тому все, что я писал, я публиковал на Прозеру и на стихах. Потому что белорусских ресурсов немає. На той момент не було. Не було. Ну, я читав менавіта тебе там. А тепер з'явилися некалькі штук. Ну, почалося, я наскільки пам'ятаю, з Таубіном. Таубін Так, перший ось це почав. саме, напевно, відомий. Ну, такой, да, поважаний, шановний сайт. Короче, і ось я писав я туди все. Ну і так все, ідем. І бац, починається ковід і 20-й год. І ось це такий переломний момент, коли здарається все, ми з Помідором робимо концерт на день БЧБ стяга, нас грибуть, везуть і саджають, і ой, потім починається, посиділи у турмі, як справжні бандюки. Там був вельми цікавий епізод, короче, ми коли сиділи на Окрестинах,